Триває новий вечір на Радіо НВ, і ми вже неодноразово говорили в наших ефірах про антикорупційну реформу в Україні, про впровадження системи правосуддя і про дуже довгий, понад річний конкурс на обрання голови спеціальної спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ось сьогодні у нас є нагода поспілкуватися з паном Драгокосом, це голова робочої групи Організації економічного співробітництва та розвитку з питань хабарництва і член конкурсної комісії з обрання керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. На самому початку я маю додати кілька деталей, тому що зараз важливо пояснити експертність людей, з якими ми спілкуємося. Отож, зараз Драгокос справді член конкурсної комісії з обрання керівника Української спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Але до того він був керуючим партнером у компанії РУР у сферах корпоративної доброчесності, запобігання корупції, судового аудиту. З 2003 по 2011 роки пан Драгокос очолював групу держав у боротьбі з корупцією, яка ця група була створена Радою Європи, а з 2004 по 2010 був відповідно першим головою комісії із запобігання корупції у Словенії. Отож, зараз ми спілкуємося через перекладача, але у Скайпі. І от перш за все я хочу подякувати, пане Драго, доброго дня, дякую, що підключилися до нашого ефіру. Перше моє питання виглядає наступним чином. Ви працювали в багатьох країнах. Чи можна відзначити щось спільне у, наприклад, спротиві або системі впровадження антикорупційних політик і систем? Чи Україна настільки унікальна? От як би ви описали це з вашого досвіду? Ну, ви знаєте, як коли Україна лише почала боротися з корупцією багато років тому, як і більшість тих країн, в яких я працював, у неї не було ані законів, ані інститутів, ані практики боротьби з корупцією. Зараз, на щастя, вже існують закони, зараз існують інститути, і навіть деякий час тому в Україні було більша кількість інститутів у світі по боротьбі з корупцією. Наразі це їхня кількість вже більш раціональна. Але в Україні досі немає практики боротьби з корупцією. І саме це є тим, що відрізняє Україну від інших країн. Я таке побачив перший раз у своєму житті. І цьому існує причина. Абсолютна відсутність політичної волі. І цієї політичної волі не було ні при попередній адміністрації, ні при нинішній адміністрації. Але я хотів би нагадати, що саме тому президент виграв ці вибори, тому що він пообіцяв саме те. Але все, що я побачив у складі цієї комісії, говорить мені про те, що такої волі немає. Можливо, президент? Так, він цього хоче. Але всі інші представники президентської адміністрації – ні. Тобто основна відмінність України від інших країн, що ті країни, які у вашому досвіді запускали антикорупційні реформи раніше, вони справді хотіли це зробити, а про Україну зараз можна сказати, що українське керівництво вже багато років хоче це лише імітувати? Так, ви знаєте, це дуже вірний, правильний термін – імітування. Це саме те, що робиться. Тому що всі адміністрації у всіх країнах, так, вони також декларували боротьбу з корупцією. Жодна з них не досягла 100% результата. Але перший раз саме в Україні я бачу таку ситуацію, що Україна, так, впроваджує міжнародні стандарти, але паралельно існує зовсім безсоромна опозиція, контрдії з боку існуючої влади. 10 років тому Україну просили прийняти закон про корупцію. Так, Рада прийняла цей закон, а через 3 дні цей закон анулювали, тому що хтось в Раді зрозумів, що їм прийдеться дуже важко, якщо цей закон буде дійсно прийнятий. Ну і тепер про роботу в Україні у цій комісії з обрання антикорупційного прокурора. Для мене перше ж запитання є, оскільки дуже багато справді критиків цієї реформи кажуть про те, що це якісь іноземні люди, щось нам тут радять, а ми самі
маємо забезпечувати результат. От наскільки суворою була процедура, наскільки довго вона готувалася і наскільки ретельно вона прописана? Так, у цій комісії по плану мало бути 12 членів, 8 від Верховної Ради і 4 від Ради прокурорів, від Офісу Генерального прокурора. Один з них відкликав свою кандидатуру, тому що там був можливий конфлікт інтересів. Тобто у нас залишилось 11 членів комісії. І ви знаєте, ніхто не очікував, що ми будемо працювати майже півтора року. Ми сподівалися закінчити за 2-3 місяці. І ви знаєте, навіть цей термін – це дуже довго для того, щоб обрати голову антикорупційного інституту. І таким чином, після півтори років все ще в нас немає остаточного рішення. І мені здається, це якраз через те, що немає політичної волі це зробити. І очевидно, що хтось в Україні не хоче, щоб у спеціалізованої антикорупційної прокуратури був добрий голова. Триває новий вечір на Радіо НВ. У нас тут велике інтерв'ю із нами на скайп-зв'язку Драго Кос. Це голова робочої групи Організації економічного співробітництва та розвитку з питань хабарництва і член конкурсної комісії з питань обрання керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури України. Як ви знаєте, ця історія триває дуже довго, понад рік. Наприкінці минулого блоку пан Драго сказав, що ця історія мала би тривати 2-3 місяці, тому що в інших країнах він з такими довгими процесами не стикався. І от у мене тепер питання. З одного боку, ми знаємо ситуацію в Україні і знаємо результати соціологічних досліджень. Та? Тут в Україні є дуже великий попит на справедливість. І от крім питань політичної волі, можливо, є більш детальні пояснення, кому саме не подобається ідея, щоб спеціалізована антикорупційна прокуратура нарешті запрацювала і отримала свого голову. Ну, ви знаєте, цей процес обрання, він складний, але одночасно він залишає багато місць для інтерпретації. І саме цим і зловживають деякі члени комісії. Після деяких рішень мені здалося, що адміністрація президента хоче, щоб були обрані їхні власні кандидати. Вона хотіла їх протягнути. Ці імена лунають час від часу, але ніхто з них не дійшов до фіналу. І також частина президентської адміністрації, вона хотіла обрати свого кандидата, а інші, ми хотіли обрати кращого кандидата. Але після всього цього часу, після всіх цих спроб уповільнити процес або зупинити процес, після стількох обіцянок президента, публічних заяв, що Україна отримає голову САПа і досі його немає, ви знаєте, мені дуже шкода це сказати, але я маю це зробити. Є також інші причини. Ви знаєте, все дуже просто. Тобто запитання таке, чому ми не можемо назначити голову САП, який вже був обраний? Чому хтось так наляканий, що САП може почати функціонувати з головою? І мені здається, що це не лише адміністрація президента. Тут існує ще щось або хтось. Мені здається, що в цій грі ставки набагато більше, ніж просто посадити своїх кандидатів. Навіть так. Ну і от питання, а що це за сили і хто це? І, власне, далі з цього випливає наступне питання. Окрема частина комісії – це якраз міжнародні експерти. Ну, зокрема, і ви, пане Драго Кос. Чи були вам якісь пропозиції щодо голосування за певних чи не голосування за певних кандидатів або підтримки чи не підтримки певних кандидатур? Що стосується того, хто ці сили, ми не знаємо цього. І ми, міжнародні члени комісії, ми працюємо онлайн, ми жодного разу не були в Києві за увесь цей час. Але так, ми могли бачити такі признаки у членах, які сидять у Києві. У нас є переможець конкурсу, нам тепер потрібно лише рішення про це, і нам потрібно передати його в Генеральну прокуратуру, і Генеральна прокуратура його назначить як голову САПа.
і інші члени конкурсу, вони просто не проголосували за це рішення, просто за те, щоб це ім'я послати до Генеральної прокуратури. І стосовно другої частини вашого запитання, ні, мені ніколи нічого такого не пропонували. І також завдяки чудовому матеріалу, який був підготовлений секретаріатом Офісу Генерального прокурора, ми не могли нічого зробити. Завдяки цьому ретельному матеріалу наші рішення були дуже прямі і дуже прості. І от у мене питання, до якого ми частково торкалися. Вважалося на фіналі, що найбільші, якщо так можна сказати, фаворити цього змагання, вони ж все одно отримають посади, бо той, хто набере найбільше балів, стане головою спеціалізованої антикорупційної прокуратури, а той, хто буде на другому місці, отримає посаду заступника. Фактично конкуренції тут немає. І все ж таки, можна повернутися назад. А наскільки складними були ті кадри, які комісії довелося відфільтрувати, забанити, я не знаю, відхилити від подальших частин конкурсу через певні їх особливості у бекграунді? Право, у нас наразі є два кандидата на ці дві посади, але починали ми з 60-70 кандидатів, і багато з них були дуже-дуже добрі кандидати. І одним з етапів конкурсу була перевірка доброчесності, і, на жаль, доброчесність – це таке визначення, яке не має дуже чітких критеріїв. І саме тому деякі члени комісії використали цей етап для того, щоб позбавитися від дуже-дуже сильних та гарних кандидатів. Що стосується мене та моїх колег, то ми яких поганих кандидатів ми фільтрували? Наприклад, того, хто напав на поліцейську жінку, лише через те, що вона була жінкою, або був інший випадок, коли кандидат давав посаду своїм родичам та друзям, тому що ці родичі та друзі давали посади його родичам. Такі були випадки, але ви знаєте, я дуже часто прям не міг повірити, які оговорки використовували інші члени комісії для того, щоб позбавитися від сильних кандидатів. Також були випадки, коли люди не могли пояснити своє багатство. Дуже багато було різних ситуацій. А що стосується мене та моїх колег, ми можемо дуже добре пояснити всі наші рішення стосовно всіх кандидатів. Що стосується сильних кандидатів, від яких позбавлялися протягом цього конкурсу, ви знаєте, я іноді не вірив своїм очам. Наприклад, одна з причин була наступною. Ви хороша кандидатка, але ми вам не віримо, тому що вашу подругу звинувачують в роботі з якимось іноземним посольством. А цю подругу декілька тижнів тому призначив на посаду сам президент України. І тобто цій кандидатці вони не довіряють. І на цьому, на жаль, участь цієї кандидатці в конкурсі закінчилася. Тобто за півтори року накопичилось дуже багато таких історій. Я дуже раджу всім подивитися наше засідання. Вони транслювалися онлайн. Можете знайти їх в інтернеті, і лише тоді ви зрозумієте серйозність ситуації. Якою ви бачите ситуацію зараз? Ви вже публічно висловлювалися на адресу членів конкурсної комісії. Ви казали їм місяць тому, не розказуйте нам дитячих історій. Ви вже звертаєтеся публічно, в тому числі зараз, через медіа. Якого розвитку ситуації ви очікуєте? Ну, по-перше, я не використовую медіа. Ви мені зателефонували, я погодився на це інтерв'ю. І так, у нас наразі є переможець на перше та друге місце. І є члени, які не погоджуються відправити їхні особисті дані до Офісу Генерального прокурора, щоб призначити їх на посаду. І для цього вони використовують дві такі псевдопричини. Перша з них – це рішення районного апеляційного суду міста Києва стосовно того, що ми не маємо права встановлювати свої власні процедури для того, щоб проводити цей конкурс. Знаєте, я прямо це читав і не міг повірити своїм очам. Ми подали на апеляцію стосовно цього рішення. І деякі члени комісії зараз кажуть, що ми маємо зачекати на цю апеляцію.
Тобто не приймати ніяких рішень, поки ми не отримаємо це рішення, що ми маємо право встановлювати свої процедури. Але я впевнена, що навіть якщо буде це рішення, воно буде завернуто. І також, якщо воно буде завернуто, ми підемо до Верховного суду в цьому випадку. І друга причина, яку вони використовують, спеціальна перевірка. Тобто була така умова у цьому конкурсі, всі кандидати мали пройти спеціальну перевірку для того, щоб взяти участь у цьому конкурсі. І вони це пройшли. І в українському законодавстві наразі немає положень, які вимагали від них знову проходити цю перевірку. Але деякі члени комісії на цьому наполягають. І таким чином уповільнюють процес. Чому наразі не прийнято рішення? Використовуються різні оговорки, такі, про які я сказав. І також, я пам'ятаю, був один випадок, після 8 місяців один член комісії попросив перевірити, чи вільно володіють кандидати українською мовою. Тобто українська мова – це була головна умова конкурсу. Без української мови, без того, що вони є громадянам України, вони не могли взяти участь у цьому конкурсі. Але такі речі використовуються постійно. Я хотів сказати, що зараз це набагато більша справа, ніж просто обрання голови САПа. Зараз увесь світ спостерігає за цією ситуацією. І точно будуть наслідки для України. Тому що вся ця історія залишає по собі поганий післясмак, погані враження про президентську адміністрацію, про те, як дійсно вони хочуть боротися з корупцією. І тепер адміністрація має довести цю трагедію, трагікомедію, не знаю, що це, до кінця. Кінцем може бути або надсилання даних переможців до Офісу Генерального прокурора, або розпуск комісії. Але це точно шкодить Україні, громадянам України і її політикам. Що ж, ми не можемо прогнозувати ситуацію, ми намагалися зрозуміти, як про це думає зараз один з міжнародних експертів, який працює у конкурсній комісії з обрання керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. З нами на зв'язку був пан Драго Кост, голова робочої групи Організації економічного співробітництва та розвитку з питань хабарництва і член конкурсної комісії з питань обрання керівника САП. Шановні, ви самі почули, з якими історіями стикаються члени цієї комісії. Вам порадили передивитися відео засідань цієї комісії, вони справді є доступними онлайн. Висновки робіть самостійно, ми скоро зустрінемось. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.